Туризм – один з пріоритетних напрямків розвитку Закарпаття. Адже край має всі передумови для цього. Географічне розташування у центрі Європи, на стику чотирьох кордонів, природа, клімат, історико-культурна спадщина, гостинні люди. Туризм – в першу чергу відпочинок, щось нове. Взагалі приємно десь подорожувати, щось нове взнавати. Щось нове, нові враження, як вам ще сказати. Нові відчуття. Ознайомлення з новими там будівлями, історією. Пізнання чогось того, чого людина ще не бачила. Бо найчастіше їдемо туди, де ми ще не були. Хоча частенько, якщо раз побували, хочеться ще раз, і ще раз, і ще раз. За час пандемії наш край почали відкривати для себе жителі інших регіонів України. Адже рідне Закарпаття має чим дивувати. Кожна громада унікальна, має свої родзинки, автентику, історію, архітектуру, традиційну кухню та цікавинки. Місто Ужгород – одне з найкрасивіших, найсмачніших, найсолодших міст для будь-кого із закарпатців, ужгородців. Чому? Тому, перше, це столиця, а по-друге, тут є освітнє серце, тут є ментальне серце Закарпаття. Закарпатський туризм – це понад мільйон відвідувачів у топових сезонах. Це понад 200 екскурсоводів, майже 80 тисяч краян, задіяних у цій сфері. Та ще 120-140 тисяч людей, які обслуговують фермерів, лікарів, транспорт і так далі. Сакури, лаванди, нарцисів, термалів, винних фестивалів. Це нові винороби крафтові, яких небагато в Україні, у нас їх вже багато. Це крафтові пивовари, сировари, це яких понад одних 18, других 16. Це крафтова їда, це туроператорські і турагентські фірми. Це найкраща база туристичних медиків, які обслуговують санаторно і рекреаційні заклади. Це унікальні фішки у вигляді геотермальних басейнів, у вигляді різноманітних атракцій від Дінопарку до парку Шенбурна. Закарпатський туризм має перспективи, адже постійно трансформується, змінює форми під потреби ринку та розвивається. Туризм – це обличчя та імідж краю. Пандемія, девальвація валюти, війна, майдани, якісь зайві конкуренти, проблеми з кордоном. Але він не вмер, він живе, він дає такі плоди, від яких добре потім і жити, і радуватися, що ти щось зробив, залишив слід в історії. І сьогодні ми святкуємо не просто День туризму, ми святкуємо День Закарпаття. Всесвітній день туризму у Закарпатті, що святкують 27 вересня, відзначили різними тематичними заходами протягом тижня. Кращих представників галузі урочисто відзначили в атріумі Закарпатської ОДА.